Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 10-й годині сьогодні відбудеться засідання комісії з техногенної безпеки Підгаєцької райдержадміністрації, де визначатимуть суму збитків внаслідок негоди і як відновлюватимуть дах у Литвинівській школі. Про це повідомив працівник відділу освіти райдержадміністрації Іван Малюк. Нагадаю, вчора через негоду на Підгаєччині в селі Литвинів у школі зірвало частину даху. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Також все село було знеструмлене. На місці події була наша кореспондентка Соломія Струс. Вона розповість більше. В цій частині будівлі розміщені спортивні роздягальні. Якраз над цим приміщенням і зірвало дах. Директор школи Ярослав Потурай розповідає, частину даху зірвало вночі. Про це йому повідомив працівник котельні. О 3-й годині ранку кочегар, який був на службі, палив. Почув, що шум такий, а воно дуже чути, бо це шифр почав трескотіти, він йшов на вулицю, світло світило, ще світло було. Він подивився, ну так, нараз. Перевернуло все, полетіло, затрескотіло і все. Темна ніч. Він прийшов з ліхтариком ближче, подивився, зірвало, перевернуло все. Тоді 7-ї години він позвонив до мене, тому що о 5-й як світло вже не стало. Він позвонив, я прийшов, передивився кругом. Все ніби цілі, вікна тільки дах, перекриття, яке було до перекрити роздягальні. Там діти переодягаються. Ми там зробили ремонт, зробили зверху, перекрили. Ну, все, суцільний дах впав на низ. І от дощ був, вже все донизу тече. У школі навчається 62 дітей з Литвинова і навколишніх сіл, каже Ярослав Потурай. Директор школи показує роздягальні. Бачите, воно вже тече, жінки відра ставлять, тут лавочка є, і от тут діти переодягаються, тут є дівчат. Бачите, воно затікає. Все, бачите, що робить. Тут тече, вже там воно протікає і так далі. Тут вже, бачите, вже мокре. І воно туди далі тече. Через негоду в селі також немає світла, каже Ярослав Потурай. Без електрики не можуть увімкнути опалення, тому у дітей сьогодні були скорочені уроки. О 16-й годині електроенергії в селі ще не відновили. Місцева жителька Ярослава Чайковська каже, вночі вийшов з ладу трансформатор. Цілу ніч то так і снігом кидало, і дощом кидало. А так тут кого нічого, ну, перегорів трансформатор, от у перегорів. Нині ще не ремонтували. Вони десь їздили на ті села, туди десь на Божиківну Волочину, там ремонтували, а в нас ще ні, на що нема світла. Які ще сьогодні були наслідки негоди на Тернопільщині, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі, село Зелений Гай. Було пошкоджено покрівлю приватного житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайної ситуації було здійснено два залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району. Також, за словами Сергія Даніліна, в області через пориви вітру зафіксували падіння 26 дерев на проїжджу частину. Зокрема, це кадри патрульної поліції Тернополя з траси міжнародного значення М-12 «Стрий Знам'янка». На них видно, як дерево впало на проїжджу частину і пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Басалиги, ніхто не травмувався. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак, вчора через негоду 108 населених пунктів області були без світла. Сьогодні знеструмлених населених пунктів немає. Сьогодні на схід вирушать два автобуси з речами від волонтерів Тернопільщини. Про це розповів наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Зібрали речі для українських бійців, які зараз на сході України, волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Скільки речей бачила наша знімальна група. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». За словами директора фонду Андрія Савчука, повезуть 9 холодильників в Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Іграшки передані єпископом
Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським, передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 000 гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми. Також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.